Параграф 26. способи зображення Землі дізнаючись дедалі більше про форми розміри Землі, люди намагалися якомога точніше її зобразити. А оскільки наша планета куляста і має великі розміри, довелося шукати спосіб, як зобразити Землю в зменшеному вигляді. Тіла великих розмірів, наприклад, 30 поверховий будинок неможливо зображати в повну величину. тому архітектор спершу робить зменшену копію будинку, що має назву макет, і зменшення, наприклад, у 50 разів. Стосується всього, що є на макеті стін, вікон, дверей тощо. Земля може бути зображена на глобусі та картах у 100 тисяч разів меншої за її дійсні розміри. У стільки само разів будуть меншими всі зображені на ній тіла. Що зображено на глобусі? На глобусі чітко видно вісь, навколо якої обертається куля. Та нехай у тебе не складеться хибне уявлення, що земля має всередині стрижень, просто інакше на моделі не покажеш, як земля щоденно обертається навколо своєї осі, внаслідок чого ніч і день змінюють одне одного. На глобусі можна бачити місця, де вісь входить у кулю і виходить з неї. Ці місця позначають північний, південний географічні полюси Землі. Посередині глобус має суцільну лінію. Це екватор Землі, уявна лінія, яка ділить нашу землю на дві рівні півкулі. У верхній півкулі розташований північний полюс Землі, тому і півкулю назвали північною. Відповідно, друга півкуля зветься Південною. Глобус модель різнокольорова, адже кожний об'єкт на ньому позначено певним кольором. Так водойми, річки, моря, океани на глобусі позначають синім кольором, гори коричневим. Світліші відтінки синього передають меншу глибину водойм, а світліші відтінки коричневого меншу висоту гір. Рівнини позначено зеленим кольором. Достатньо поглянути на глобус, щоб безпомилково визначити, що суходолу на нашій планеті значно менше, ніж ділянок укритих водою. Великі ділянки суходолу відокремлені одна від одної водами океанів. Географи назвали материками або континентами. Пригадай, які ти знаєш назви материків і океанів. Отож, материків на землі шість: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія, Антарктида. Суходіл на землі поділяють ще й на частини світу, яких також шість Європа. Азія, Африка, Америка, Австралія, Антарктида. Зверну увагу, що дві частини світу, Європа і Азія, розміщені на одному материку Євразія, а два материки Північна Америка і Південна Америка утворюють одну частину світу Америку. Назви решти материків із частин світу збігаються. Ми живемо в Європі, що розміщена на материку Євразія. Саме глобус дає найповніше уявлення про місце розташування материків і океанів. Так на ньому можна побачити, де розташовані Тихий Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий океан, і які континенти вони омивають. Крім того, на глобусі позначено ще безліч різних об'єктів моря, річки і озера, острови, гори і рівнини найбільші міста світу тощо. Схожість і відмінність карти з глобусом. Глобус це об'ємна модель землі, що передає її форму, а карта це зображення земної поверхні на площині. Карти, так само як і глобуси, виготовляють з дотриманням масштабу. Усі зображення, що є на глобусі, можна знайти і на картах. До того ж, з картами зручніше працювати, ніж з глобусами, їх легше транспортувати. Карти бувають найрізноманітніші: карти світу, карти півкуль, карти материків і океанів, карти країн, карти областей, районів, карти заповідників міст тощо. Зібрання карт, що мають спільне призначення, називають атласом. Наприклад, майже в кожного автомобіліста є атласи доріг. На практичному занятті ми будемо ознайомлюватися з фізичною картою України та фізичною картою світу. Знайди ці карти на форзацах цього підручника і уважно розглянь їх. На фізичній карті України бачимо, що Україна має вихід до Чорного і Азовського морів. На карті також зображено і підписано Кримські і Карпатські гори, рівнини, багато річок, великі міста нашої держави. Найбільшими річками, що течуть територію України, є Дніпро, Дністер, Південний і Західний Буг, Сіверський Донець та інші. На фізичній карті світу можна побачити материки, океани і моря, найбільші річки, гори, рівнини, великі міста світу і ще безліч інших об'єктів. Підсумки глобус, об'ємна куляста модель, зменшена копія землі з нанесеними на ній зображеннями. Усі зображення виконано з дотриманням масштабу, географічна карта або мапа зображення землі чи окремих територій земної поверхні на площині. На картах теж витримано масштаб Сторінка ерудита. Карти люди почали виготовляти кілька тисяч років тому. Звичайно, вигляд перших карт і спосіб їх виготовлення відрізняються від сучасних. Часто карта існувала в одному екземплярі. Матеріалом для виготовлення карти в різні часи слугували береста, срібні чи бронзові пластинки, тканина нині у великій кількості. Карти виготовляють із паперу, картону на спеціальних фабриках. Та перш ніж виготовляти будь-яку кількість копій карт, треба виготовити одну, з якої це будуть робити. Є така професія картограф. Люди цієї професії у своїй роботі використовують матеріали відеозйомок, фотографування, цифрові і текстові дані, роблять виїзди на об'єкти. Щоб успішно працювати картографом, треба бути схильним до копіткої праці, яка потребує уважності, посидючості, акуратності. Дізнатися про історію географічних карт можна із цікавих науково-популярних книг.